Загадкові, розумні та незалежні, витончені та елегантні – усе це про сіамських кішок. Тож програма «Хто в домі хазяїн» сьогодні розповість саме про цей вид сімейства котячих. Перші згадки про цих кішок знайдені у 19 столітті у Таїланді, у місті, яке в давнину називалося Сіам. Вважається, що походження сіамських котів особливе, міфологічне. В минулому люди вірили, що ці тварини оберігали помешкання від злих сил і приносили в домівку мир і достаток. Також, за літописами, кішкам із Сіаму довіряли охороняти незліченні скарби у палацах. Сіами, лорд і барс перейняли від предків чимало рис, каже власниця Тамара. Коти тернополянки не ліниві любителі дивану, а творчі особистості, такі як господиня. Оскільки Тамара займається акторською майстерністю, молодшого барса долучає до сцени, а от із аристократичним лордом знімається у фотосесіях. Лорд у нас такий більше як лорд. Він такий гоноровий, ходить, там його там не можна вчепити за будь-якимись там непотребі, він буде злий, буде битися, або особливо коли роблять щось не по його. А барс – це таке чудо, що барс пішли, барс став, барс пішов. От. А звичайно, в нього також є свої такі примхи, що він не дуже любить сидіти на руках. От лорд нас може прийти, посидіти, полежати, поспати біля когось, а барс там вже так по бажанню. Захотів – прийшов, не захотів – не прийшов. Якщо він там ліг на комп'ютерне крісло, я вже за нього не сяду, поки він не засне або поки він сам не піде. Тобто, ліпше його не чіпати, нехай він собі поспить, відіспиться, собі там сяду десь збоку, там притулюся. Да, вони нас такі, справді, деколи думають, що ми живемо в них, а не вони живуть в нас. З ними? Та як, що би ти не робив, вони все одно будуть думати, що вони господарі в цьому домі. Ось, приблизно так. Існує думка, що сіамські коти – злі, агресивні й підступні тварини. Це не зовсім так, каже Тамара Вощило. Сіами темпераментні, енергійні й вимогливі, але в жодному разі не агресивні. Вони справжні екстраверти, не люблять самотності й обожнюють компанію. Дуже звикають до господарів, люблять їхнє товариство, ставляться із вдячністю. Ходять таких стереотипів, що сіамські коти дуже агресивні. Частина з цього правда, частина ні. Тому що до своїх господарів вони дуже покладисті, дуже слухняні, але от на рахунок чужих вони можуть ставитись досить агресивно. Ну, але це вже також залежить, якщо, наприклад, господаря немає біля самої тварини, то вони можуть бути агресивними. А так це самі звичайні, самі спокійні, самі милі, самі дружелюбні котики в світі. Фірмова ознака сіамської кішки – окрас Color Point – світла шерсть з темним забарвленням на лапках, мордочці, вухах і хвості. Середня вага – 5 кілограмів, а зріст – 24 сантиметри. Інші особливості зовнішності – гнучке мускулисте тіло, довгі кінцівки, сапфірові мигдалевидні очі. Вона наполеглива та розумна, тому її легко навчити командам і трюкам, а ще можна брати з собою на прогулянки. В догляді, так сказати, вони не дуже складні, тому що вони самі за собою образно дивляться. Тобто ванни ми з ними не приймаємо, ми так просто, може, деколи розчесати, щоб шерсть була в них красива. А по факту такого більше на рахунок догляду в нас немає. Одна з особливостей цих котиків – те, що в них вушка, мордочка, хвостики, також лапки зазвичай чорні, а самі вони сіроваті. Хтось світліший, хтось темніший. Ну, є одна така єдина особливість усіх сіамських котів – в них практично, я б сказала, навіть усіх голубі очі. Тобто знайти сіамського кота, там, якщо він не змішаний ні з ким, без голубих очей – це факту нереально. Нігтики, звичайно, що обрізає там вже по мірі росту. В когось в одного ж ростуть швидше, в другого помаліше. І там вже, так би кажу, більше по мірі необхідності ми обстригаємо. А так, по факту кажу, тільки розчесуємо і походи до ветеринару стабільні. Тож догляд за кішками сіамської породи мінімальний. Через вузьку щелепу кішки цієї породи схильні до утворення зубного каменю. Частково запобігти проблемі може твердий корм. Харчування в кого як. Тобто в нас лорд дуже перебірливий до харчування. Він їсть або печінку, або жидкий корм котячий. Ну барс
маленький пилосос. Що бачу, то їм. Хоч на столі, як захоче зі столу собі сам візьме, як десь на десь йому кинули, теж візьме собі. Ну і в нас такий більше людський, так сказала, їсть те, що їдять люди. Вони дуже розумні, товариські й делікатні. Сіамські кішки люблять гратися в будь-якому віці. Вони енергійні й активні, мають воістину південний темперамент. Для людей, які ще не мали взагалі кішок, я би радила, можливо, по можливості взяти собі такого котика, а головне, щоб не було маленьких дітей. Тобто, насправді, вони в нас з маленькими дітьми не дуже то спілкувалися, але все ж таки всяке можливо бути, ну, бо вони такі відлюдькуваті. Вони не хочуть, щоб їх там таскали, носили, мучили. Тобто вони такі коти самі по собі. Тобто зловили, погладили та й відпустили. Тобто, знаєте, це вже більше для таких дорослих людей. А для людей, які вже мали котів, тобто я б радила, тому що це дуже велика радість в хаті. Якщо ваш котик сумно дивиться у вікно, постійно сидить на балконі і нявчить на горобців, час одягати повідок.